Боєприпаси були у бойовому стані, становили реальну загрозу мешканцям міста. Це фактично річка Замчиська, розташована у самому центрі міста Костопіль. Дуже багато перехожих, дуже багато людей там проходило. Тому все знайдене обережно підняли, перевезли у кар'єр і там знешкодили. У літній сезон під час земляних робіт боєприпаси часто появляються з-під землі. Рятувальники закликають ні в якому разі не чіпати їх, не переносити і не розбирати. Відразу потрібно телефонувати за номером 101, 102. Або повідомити органи місцевого самоврядування, це тобто сільські ради. І ні в якому разі не зачіпати цей вибухонебезпечний предмет. У разі якогось переносу, піднімання цього предмета може прозвучати вибух. І завжди потрібно пам'ятати, що з вибухонебезпечними предметами працюють тільки фахівці.